Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, що ми взагалі робили всією сім'єю. Поїхали. Почну, мабуть, з того, що дрова вже потрішку укомплектовуються. Піду такий навіс, який зробився. Хоча я казала, це не навіс, а взагалі чудовий гараж якраз для дві машини. Ну, в цьому навісі в нас вже тут складаються не тільки дрова, але вже й лежить солома. Лежить у нас тут розібраний такий диванчик маленький, який треба почистити, привести до ладу і там перепродати його за пару копійок. Так, розмір взагалі цього дровника, скажімо так, я його більш гаражом називаю. Скільки? 5 на 6? 5 на 4? 6 на 5? Ми купляли перший раз брезент, то 6 на 5. Поїхали перший раз купувати такий брезент, 6 на 5. Приїхали додому, написано, що можлива погрішність там 5%. Почали переміряти, то виходить не 5 метрів, а 4,70, навіть це було мінус 7%. Прийшлося нам його замінити на більш такий більший розмір. Це був 6 на 8. Ну і вийшло, що він ось сюди завернувся, і ця стінка також вкрилася брезентом. Брезент такий, до речі, дуже такий плотний. Дощі ось дуже великі йшли. І вже воно перевірилося те, що воно не тече, не промокає. І це дуже-дуже гарно. З приводу ціни. Ціна за оцей брезент 6 на 8 було 1200 гривень. Нам порахували 30 гривень за квадратний метр. Взагалі цей дровник в нас будувався з наших матеріалів. Це дрова, ті, що нам привозили спочатку береза, потім нам привозили обзял з пилорами. Ну і відповідно стовпчики в нас стоять з берези тоненькою. Ось навіть одна ще залишилась непопиляна така. Так. Ну і побивалося, як бачите, такі бруски, такі досточки вибиралися більш-менш гарненькі. Ну і якраз ось прибрався забор, став забор в нас такий чудовий, високий. Ніхто тепер не заглядатиме. А той, хто їде, такий рот відкриває, треба ж подивитися, що там в дворі. Ну це ж, як то кажуть, крутий маневр села. Треба ж подивитися, що там твориться в іншому дворі. Хоча свій ніколи не видно. Дрова в нас складаються. До речі, це вже другий рядок дров, який ми складаємо. В цьому році ще дрова не складала. Я буду складати. Так. З приводу дров. У нас з того року залишилося ще трошки дров. Сподіваюся, десь на місяців, ну, поки там не дуже буде мороз, то може півтора-два, десь так тих дров у нас вистачить. А потім вже будемо брати звідси. Приводу дров змінилося поки що. Такий гарний обзял в центрі села привозить машинка. Продають його за 6 тисяч з доставкою і вигрузкою. Але я скажу, що обзял в цей раз, той, що продають, дуже.
Нос чухається, хтось по носу трісне. Так, я так гадаю, що дрова, як всі дорубаються, буде десь 4 таких рядочка. В тому році у нас також куплялася береза. Машина, так? Дві машини берези ми купували. Ну, я сподіваюся, що нам цих дров вистачить. Як не вистачить, то прийдеться трошки докупляти. Але тут і не вгадаєш. Наче і дрова дорого, щоб опалюватись, бо їх треба купити, треба порізати. До речі, взагалі невигідно купувати дрова вже отакими ось рубанцями. Того, що ви ось купляєте 10, наприклад, складометрів таких ось кругляків, ви попиляєте, порубаєте, і наскільки ж більше виходить взагалі. І газ дорогий. Але також, я ось скільки раз кажу, якось не дуже справедливо. Раніше підводили газ. Збиралися вулицею люди, платили гроші, копали траншеї, проводили собі газ. А зараз вони так само сплачують за доставку газу. Тільки чому це таке? Не розумію. Мабуть, і не зрозумію я цього взагалі. З приводу дров, одразу треба відвалити немаленьку суму грошей для того, щоб їх придбати. Ну, а газ, відповідно, ви платите кожного місяця певну суму. Так. Заготовлюємо зразу на зиму, щоб не було такого, що по снігу потрібно бігти шукати дрова, чи пиляти їх, чи рубати. Так набагато краще. Мені сюди табуреточку треба. Трохи душнувато тут. Залишилось нам дорубати невеличку кучку. Ну, невеличка кучка це десь половина дров залишилася, якраз ще на два ряда, як я і казала. А з приводу обділа, який привозився, ось хочу показати. Прикольний такий виходить дощечки. Ну і багато таких можна було наодбирати. А, з приводу ж срача в дворі. Да, в нас срач є, бо треба ще дрова порубати, треба їх перевезти, поскладати, а тільки потім наводити порядок. На цьому все. Підемо ми далі працювати. Всім па-па!